У збережі в продуктах закладу харчування, де отруїлися люди, виявили сальмонеллу. Її знайшли в яйцях, з яких робили соус. Про це повідомив Суспільному начальник відділу державного контролю Управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби Тарас Білий. Ми спираємось на результати лабораторних досліджень, і саме в яйцях курячих встановлено сальмонеллу. Тобто яйця курячі були основою, сирі яйця були основою соусу, який готувався в закладі громадського харчування. І вже основа цього соусу, вона була, ну там змішувався інший соус, вона додавалася до усіх страв суші. Тобто ми вважаємо зараз і опираємось на результати лабораторних досліджень, що саме яйця стали причиною захворювання на гостру кишкову інфекцію, ну, в даному випадку на сальмонельоз. За словами Тараса Білого, під час перевірки у закладі було 116 яєць. Яйця першочергово, що вони були не марковані і невідомого походження, тобто ні супровідної документації, ну, взагалі на них не було нічого. Оператор ринку, з його слів, вони купувалися на ринку, от, але де і в кого, що, як, він не може нам доказати ні документально, ні назвати якісь конкретні там чи імена, чи прізвища людей, де в день то купляв. Кореспонденти Суспільного телефонували до працівників закладу харчування за номером, вказаним на їхній вивісці. З ними відсутній зв'язок. У Держпродспоживслужбі області сказали, що готують адміністративно-господарську санкцію, яка передбачає штраф більше 40 тисяч гривень. Наразі заклад зачинили на 10 днів. За цей час працівники закладу харчування мають утилізувати яйця, розповів Тарас Білий. Станом на 21 серпня з інфекційного відділення Збаразької центральної лікарні виписалась 21 людина. Про це Суспільному розповів директор лікарні Григорій Чепіль. За його словами, загалом у лікарні підтвердили сальмонельоз у 38 людей, з них 15 дітей. Нагадаю, 12 серпня у Збаражі відкрили новий суші-бар, а 13 та 14 серпня відвідувачі закладу звернулися до інфекційного відділення Збаразької центральної лікарні з ознаками отруєння. Вони всі їли суші. Тетяна Панченко, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.